Цей ранок ми почали із новин про вибухи на нафтобазі у російському Білгороді. Це, до слова, кацапське місто неподалік харківської ділянки українського кордону. То що російські ЗМІ одразу почали ширити інформацію про те, що нібито два українських гвинтокрили на низькій висоті залетіли на територію Росії та здійснили авіаналіт на цю нафтобазу, після чого спокійнісінько собі повернулися додому. І от губернатор Білгородщини заявив, що ледь не на власні очі бачив, як гвинтокрили ЗСУ підлетіли і завдали удару по цій нафтобазі. От зараз якраз ви бачите це відео, де нібито ці два гвинтокрили Збройних сил України покидають спокійнесенько цей самий Білгород. Відео вибуху одразу ж почали ширити соціальними мережами. Пізніше МНС окупанта повідомило про те, що горять усі 8 резервуарів, тобто вся ця база. Українські збройні сили, знаєте, не підтверджують і не спростовують, що, знаєте, саме ми це нанесли нищівного удару, нехай воно так і залишається. Але отут насправді розкриваються дуже-дуже цікаві деталі, про які почало волати лайно на ім'я Владимир Соловйов, який одразу ж у Твіттері, в американському Твіттері, до слова, написав про те, чому у Белгороді не спрацювала система протиповітряної оборони. От давайте зараз послухаємо цю істерику Соловйова. Вопрос. Кто отвечает за ПВО на Белгородском направлении? Места базирования вертолетов, совершивших удар, уничтожены? Зона безопасности для Белгородской области когда будет установлена? І от після визгу Соловйова почала відкриватися така незручна правда для росіян, тому що за даними російської Міноборони, кацапи нібито знищили усю нашу авіацію ще 7 березня. Ну, а потім ще й про це рапортував Сергій Шойгу, який заявляв про те, що перший етап так званої спецоперації завершен, і відтак в Україні не залишилося нібито ні авіації, ні систем протиповітряної оборони, ані навіть військово-морських сил. Тоді виникає питання, хто ж мочить усю цю росню в небі і на землі в Україні, хто ж ці такі загадкові вертольоти, які літали над Білгородом, якщо, з одного боку ви звинувачуєте, що це ЗСУ, а з іншого боку говорите, що ви взагалі всю авіацію в Україні знищили. Якщо наша робота для вас важлива, підтримайте нас будь-якою сумою. Але не треба віддавати останнє. Спочатку подбайте про своїх рідних і про тих, хто нас захищає. Ми дуже на вас розраховуємо. Разом переможемо. А потім відбудуємо свою мрію.